Наука, культура, спорт. У багатьох сферах криворіжці традиційно на перших позиціях. Пріоритетні галузі для криворізьких науковців – гірничі розробки та промислова екологія. Серед провідних закладів – Інститут безпеки праці та екології і Науково-дослідний гірничородний інститут. Ми зберігали практично все. Лабораторії, обладнання. У нас, можливо, єдина зберігалася технічна бібліотека – патентная библиотека. У нас очень хороший научно-технический архив, где у нас есть отчеты где-то с 40-х годов. Реалізація наукових проєктів, інноваційні розробки, сучасні методи дослідження, справа і досвідчених, і молодих науковців. Залучаємо молодих фахівців Криворізького національного університету до виконання наукових проєктів. Створюється комфортні умови для розвитку молодіжної науки. Не так давно з мером нашого міста Костянтином Юрійовичем Павловим ми створили таку раду молодих вчених Кривого Рогу на базі нашого науково-дослідного гірничородного інституту. І зараз я так відчуваю себе хрещеним батьком цієї ради, тому взяв на себе зобов'язання супроводжувати молодих науковців на конкурсах, в їх роботі, в просуванні їх наукових ідей і проєктів на міжнародний рівень. У мене є мрія у 2023 році разом з нашими колегами з Дніпровського гірничого інституту вийти на міжнародні конкурси Erasmus+, з реалізацією наших проєктів, які пов'язані з промисловою екологією, з технологічними процесами видобутку залізної руди підземним, відкритим способом. Воєнний час не поставив на паузу заплановані дослідження криворізьких наукових закладів, зокрема, щодо охорони довкілля. На даний час наш інститут займається питаннями зниження забруднюючих речовин в атмосферному повітрі під час масових вибухів у кар'єрах нашого міста. Ми проводимо дослідження, виїжджаючи на санітарно-захисну зону та на межі масових забудівель. Наші виміри являються основою для подальшого прогнозування роботи по зниженню викидів забруднюючих речовин у нашому місті. Розвивати сучасний науковий потенціал допомагають традиційні криворізькі молодіжні проєкти та програма муніципальних стипендій імені Гутовського Поля Бизова-Гурова. Нині студенти КНУ спрямовують свої зусилля на допомогу військовим. Цього року, наприклад, нещодавно мої студенти взяли участь у хакатоні від Київського політехнічного університету РТФ. І мої студенти вийшли до фіналу. Цей хакатон був присвячений Electronics Military, тобто для воєнних, і вони створювали проєкт платформи, автоматизована платформа, яка допомагає нашим воякам перевозити або боєприпаси, або якісь грузи для цих, які їм потрібні будуть на передовій. І ця платформа виконує таку тягову функцію, як солдата. Тому що машина, вона більше її видно, да, з далекої відстані, а ця платформа є низькою. Наша праця, вона є постійна, вона є безперервна, але, на жаль, до нас прийшла війна. І ми, як молоді науковці, ми на сьогоднішній день всі сили, понад 10 місяців вже віддаємо на волонтерський рух. Тобто саме наша тиша тут – це ціна життя тих, хто там, хто на передовій. Ми все відновимо після нашої перемоги і продовжимо активно діяти, організовувати конкурси, приймати участь і перемагати в них. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.